Від початку поточного року Миколаївські та Херсонські регіони отримали від Тайваню 1 мільйон доларів на гуманітарні потреби. За ці кошти було придбано труби різного діаметру, будівельні матеріали, зарядні станції, автівки для комунальників та багато іншого. Про це відзвітували представники громадської організації «Мережа захисту національних інтересів ANTS». Більше про співпрацю з Тайванем розкаже наша Катерина Рубташ. В рамках співпраці Тайваню з громадською організацією ANTS Миколаїв отримав необхідні труби для заміни внутрішньобудинкових водопроводів, будівельне обладнання для відновлення після вибухів та руйнувань, а також 6 автівок, які були передані комунальним підприємствам. Коли підірвали Каховську ГЕС російські терористи, то потребували допомоги не лише люди, а й тварини, які залишилися без людей в такому важкому стані. І саме ці автомобілі допомогли нам евакуювати цих тваринок з території міста Херсона. І взагалі сьогодні вони як робочі лошадки працюють в нашому підприємстві, допомагаючи нам займатися питаннями бездомних тварин, яких багато хто просто лишив, тікаючи від війни. Загалом від початку 2023 року Тайвань надав 1 мільйон доларів для Миколаївської та Херсонської областей. За ці кошти були придбані генератори, зарядні станції та будівельні матеріали. Про це повідомили представники громадської організації «Мережа захисту національних інтересів» ANTS. Тоді Тайвань хотів допомогти пройти складний зимовий період, але зараз ми бачимо не менші виклики, тому що енергетична інфраструктура вже суттєво зруйнована, вже були певні обстріли по об'єктах критичної інфраструктури, і ми бачимо, що ця потреба є надзвичайно затребувана в цих регіонах, тому будемо звітувати і далі просити це продовжити. В перспективі громадська організація планує продовжити співпрацю з Тайванем. За словами голови правління ANTS Ганни Гопко, це дозволить розширити потенціал нашого регіону. Тому я так десь малюю майбутнє, що ми починаємо з гуманітарної допомоги, коли Тайвань в часи найскладніші геноциду РФ проти України прийшов на допомогу, але дуже важливо, зважаючи на стратегічні запаси критичних мінералів в Україні, інженерів і традицію нашу від космічної галузі, літакобудування, суднобудування, тобто в перспективі зав'язати більш тісну співпрацю в сфері високих технологій і захисту демократії від наступу авторитаризму. Вся діяльність ANTS є прозорою, зауважують представники громадської організації. Для них важливо не лише передати допомогу постраждалим регіонам, а й відзвітувати про все, адже ця співпраця з Тайванем є надзвичайно важливою. Катерина Рубташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.